Вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. Ви дивитеся «Громадський контроль» і нині говоримо про операцію «Перевізник», яка проходить на території нашого краю, і про її причини та перебіг нині спілкуємося з нашими гостями. Я рада вітати Володимира Грубаря, командира батальйону управління патрульної поліції в Закарпатській області, та Олену Московську, інспектора відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в Закарпатській області. Вітаю вас. Хотілося б дізнатися про причини цієї операції, спецоперації, і от чим вона спровокована. Доброго дня ще раз. Дуже приємно, що нас пригласили на свій телеканал. Дійсно, причиною, саме перше, це дорожні транспортні пригоди, які з тяжкими наслідками, які трапилися на території нашої держави. Саме як для прикладу, Житомирська область, 10 загиблих, 10 травмованих, Миколаївська область, 5 загинуло, 12 травмованих. Тобто, в зв'язку з тим, урядом було прийнято рішення щодо посилення контролю на автошляхах, виявлення правопорушень безпосередньо перевізниками, які здійснюють пасажирські перевезення. От десь такі трагічні події, але все ж таки вони змушують десь звертати більше уваги на цю проблему. І скажіть, будь ласка, з якого часу триває ця спецоперація? Урядом було прийнято рішення з 23.07.2018 року щодо посиленого контролю на автошляхах нашої держави, а саме звертати увагу більшість на пасажирські перевезення, виявлення правопорушень з метою профілактики, з метою недопущення таких дорожньо-транспортних пригод. Скажіть, будь ласка, чи траплялися з початку року на території нашої області якісь дорожньо-транспортні пригоди за участі автобусів? Ну і, звичайно, чи були серед пасажирів якраз жертви або травмовані? Так, на жаль, були небагато дуже випадків. На щастя, випадків небагато. Були незначні ДТП за участю автобусів, але найчастіше це не за вини водіїв автобусів. Отримували незначні механічні пошкодження і, слава Богу, на території нашої області без травмованих і без потерпілих. От вже хотілося б дізнатися трохи про результати. Ми ще повернемося до складу кількісного, хто де залучений. От чи вже вдалося хоча б трішечки десь нормалізувати ситуацію, ну і чи багато порушень у нас, власне? Ну, безперечно, наполеглива праця завжди дає якийсь результат. Тому, звичайно, під час проведення цієї операції працівниками управління патрульної поліції було перевірено близько 1800 транспортних засобів, під час яких було задокументовано десь приблизно 459 правопорушень. Ну, більшість з яких це, наприклад, неналежний технічний стан транспортних засобів, да? Або водії виходять на лінію працювати без проходження обов'язково технічного контролю. Часто також виявляємо, наприклад, перегруз, да, коли пасажирів знаходиться більше, чим це передбачено технічним станом транспортного засобу. Також водії часто відхиляються від маршрута. Так, наприклад, сьогодні було задокументовано порушення, коли водія було виявлено в алкогольному стані. Таким чином він надавав послуги з перевезення пасажирів, знаходячись під алкогольним станом. Цього водія було притягнуто до відповідальності, було складено статтю 130 Кодексу про адміністративні правопорушення. Там, можливо, розглядається таке питання, щоб позбавити цього перевізника ліцензії. От, чесно кажучи, для мене це трохи шокуюча інформація, тому що от ми на самому початку нашого ефіру говорили, що десятки людей, тобто не одна, не дві людини, хоча в будь-якому разі людське життя безцінне, навіть одне, і тут йде якесь таке відношення халатне. Чим це взагалі може бути спровоковано? Невже настільки безкарно людина себе почуває? На жаль, це більш людський фактор. Да, людина, коли виходить в такому стані і перевозить пасажирів, вона не розуміє, що вона робить, яку вона несе загрозу. Але ми стараємося це виявляти та припиняти такі правопорушення. Ну, знаєте, насправді, якщо казати, то спочатку, якщо аналізувати початок проведення операції та теперішній час, можна впевнено сказати, що кількість правопорушень вже зменшилося, водії стали більш відповідальніші, дисциплінованіші, перевізники стали більше з
дивитися за технічним станом автобусів, тому і пасажири можуть відчувати себе більш безпечніше на даний час. Технічний стан, як перевіряєте? Тобто на що звертаєте увагу? Чи йдете у депо, звідки виїжджає автобус? Спочатку ми, звичайно, перевіряємо автобус на то, щоб був вогнегасник обов'язково, аптечка, щоб шини були в справному стані. Є багато технічних, технічних моментів, які ми перевіряємо. А після того, коли виявляємо таке правопорушення, ми, звичайно, йдемо до механіка, який випустив даний транспортний засіб на лінію, і допустив його до перевезення. І, звичайно, ще складаємо обов'язково постанову на самого механіка. Тобто не лише водії несуть відповідальність? Не лише водії несуть таку відповідальність, але й обов'язково перевізник і механік, який допустив це порушення. Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, водій виходить у стані алкогольного сп'яніння, і, наскільки я знаю, медики є при кожному випуску? Також це говорить про те, що водій не пройшов медика зранку, коли він вийшов на лінію до перевезення. Скажіть, будь ласка, скільки осіб задіяно, працівників поліції, залучається до проведення цих всіх заходів? З самого початку операції управління патрульної поліції безпосередньо весь батальйон несе службу на лінії, який залучається, безпосередньо працює над виявленням таких порушень. Маю на увазі, що безпосередньо увагу приділяємо більше зараз на перевізників, весь батальйон. Плюс до того створені дві мобільні групи. Це із числа працівників відділу безпеки дорожнього руху, а також з ними спільно несуть службу з Укртрансбезпеки. Тобто щоденно вони виїжджають окремі ще дві мобільні групи працювати безпосередньо по перевізникам, як в Ужгороді, так і в Мукачеві, так і по трасам, тобто по всім районам. Тобто щоденно працюють і в цьому напрямку будемо працювати і працювати ще. Мені цікаво, що неодноразово вже десь з'являлася інформація, можливо, воно трішки не відноситься до теми конкретно нашої сьогоднішньої розмови, але все ж таки, що паски безпеки, неодноразово вже говорилося про те, що і у громадських таких транспортних засобах будуть їх запроваджувати. Тобто, чи є якісь зрушення у цьому питанні, і як взагалі, навіть якщо є автобуси, де це передбачено? Чи якось слідкується, щоб дотримувалися? Сказати зараз, на жаль, механізм трошки не налагоджений насчет того, щоб так більш детально. В принципі, на жаль, і нема багато автобусів у нас, щоб були всі облаштовані пасками безпеки. Надіюся, зараз внесли зміни щодо відповідальності приступання паском безпеки. І я рахую, це дуже правильно, це дуже важливо, тому що, на жаль, громадяни не розуміють, що пристібнутися паском безпеки – це дуже важливо, тому що, не дай Боже, якщо трапляється транспортна пригода, то 80% від 100 – це ваша безпека, ваше здоров'я може спасти ваше життя просто, на жаль. І відповідальність, якщо буде зміна зараз, наразі 51 гривня штрафу за пасок безпеки, я рахую, це дуже мало. І якщо зміни зараз будуть, 27 вересня, щодо 850 гривень за таке правопорушення. Тобто будемо працювати в цьому напрямку. Я думаю, що людей це дисциплінує. І будемо ставити на цьому акцент. Вже, на жаль, у нас, знаєте, є операції, проводимо і профілактуємо щодо, попереджаємо тиждень пропуски безпеки. Після того, так у нас називається, як подорожуй за Карпаттям безпечно, ми проводимо вже на рік. Тиждень попереджаємо, а слідущий тиждень без попередження виносимо постанови на таких порушників. Тобто громадяни десь улибаються, сміються, говорять, так пишіть, каже, 51 гривня, каже, та я заплачу. А я надіюся, що якщо 850, то вже, думаю, він дисциплінує, будуть всі пристьогуватися, я так надіюся, ми
приложимо всі зусилля, щоб дійсно так відбулося. От відразу хотілося б запитати, наскільки важко психологічно працювати із перевізниками, з пасажирами. От ви проводили спецоперацію, як люди реагують? Ну тому що тут виходить, треба пояснювати, навіщо берегти своє життя. Тобто ціна 51 гривня. І дуже часто, якось дивно, що матеріальними якимось такими питаннями ми вимірюємо ось ціну життя. Чому люди не хочуть дбати про своє життя, і як реагують на цю спецоперацію, що проводить перевізник? Ну, я вам скажу, що більшість перевізників та їх водіїв з порозумінням відносяться. Навіть ті водії, яких ми притягаємо до відповідальності, вони розуміють. Вони розуміють, за що їх притягнули до відповідальності. Вони ведуть себе дуже адекватно і намагаються уникнути цих правопорушень в подальшому. Бо ми їх зустрічаємо на дорозі ще раз і ще раз. І ми бачимо, що вони усунули ці порушення. Тому більшість перевізників реагує на це дуже з порозумінням. Але є такі, які намагаються уникнути цієї відповідальності, не контролюють своїх водіїв, які виходять на перевезення пасажирів, намагаються працювати далі так, як і працювали. Але статистика показує, що все ж таки більшість це розуміють і відносяться до цього адекватно. Хотілося б ще дізнатися, до якого часу буде тривати спецоперація і чи будуть якісь терміни? Термінів немає. Операція буде проходити до особливого розпорядження. Тобто наразі вона триває, і коли вона закінчиться, сказати не можу, то до особливого розпорядження. Тобто працюємо надалі в такому посиленому режимі, тобто як і відділ безпеки дорожнього руху, як і батальйон безпосередньо, ми з мобільними групами контролюємо, будемо контролювати. Я думаю, що все буде нормально і буде поменше випадків, коли будуть люди потрапляти, не дай Боже, в дорожньо-транспортні пригоди. Який час дають водіям і взагалі власникам транспортних засобів для того, щоб вони виправили помилку, виправили якийсь недолік? Тобто, звичайно, що є такі, що треба відразу, але, можливо, є якийсь термін? На самому ділі такого терміну немає. Якщо ми виявляємо якесь грубе порушення, ми його документуємо одразу. Якщо є такі незначні порушення, ми можемо попередити водія і дати йому припис, вимогу на усунення цього порушення. Десь приблизно, може, тиждень можемо дати на це, щоб було усунуто. Потім заново перевіряємо, якщо вже заново виявляємо таке правопорушення, то обов'язково документуємо. Хотілося б дізнатися, за яким критерієм взагалі ви вибираєте, кого перевіряти. Я переконана, що нас будуть дивитися перевізники, і їм однозначно цікаво, на що в першу чергу ви звертаєте увагу. Нема у нас такого критерія. Ми, наприклад, коли працюємо на лінії і зупиняємо всі транспортні засоби, які підходять під пасажирські перевезення, кожного водія перевіряємо. У нас нема такого, що ми вибираємо, цей автобус зупиняємо, цей не зупиняємо. Тому всі попадають рано чи пізно під перевірку. Ще цікаво мені, як пасажири реагують, коли перевіряють? Були різні випадки, звичайно, і були такі випадки, коли пасажири говорили, адже ви порушуєте наші права, ми запізнюємося на роботу, але ми завжди їм кажемо, що на самому ділі наразі ваші права порушує перевізник. Ви платите йому гроші, але отримуєте неналежні послуги. Якісь зрозуміють, якісь ні, адже все одно це їхнє життя та їхня безпека, і люди мають самі це розуміти. Не ми їм маємо доказувати це. Ще хотіла запитати, у нас невдовзі 1 жовтня, наскільки я пам'ятаю, обов'язково вже знову треба буде вмикати світло фар. Так. І що за це передбачено, якщо не включати? Тобто трішки нам, можливо, ще про це розкажіть. Передбачено 425 гривень штрафу за невмикання в денну пору доби. В принципі,
Починається осінь, це теж дуже впливає на аварійність, так як тумани, волога починається, дуже погана видимість на дорогах. Коли включений ближній світлофар, тобто водій може впевнитися або габарити, тобто і заздалегідь побачити автомобіль, який рухається або позаду, або спереду. Тобто хотів би, щоб водії, в принципі, у нас навіть за минулий рік доволі дуже адекватно і, знаєте, з порозумінням всі відносилися, і, в принципі, порушень дуже багато, щоб хтось там не вмикав, десь зупиняли, обов'язково зупиняють, перевіряють, людина зразу визнає, каже: хлопці, вибачайте, будь ласка, тільки виїхав, там, пройшло день-два, ну, хлопці роблять зауваження, він зразу усуває на місці, тобто стараємося перші дні працювати, не штрафувати людей, просто попереджати, спілкуватися, розмовляти, щоб люди зрозуміли. От ви щойно сказали про те, що це дозволяє уникнути багатьох таких поганих ситуацій, так, трагічних, десь на дорозі. Трохи говорили сьогодні і про цю операцію «Перевізник». От скажіть, будь ласка, чи є на Закарпатті такі дороги, де стається найбільша кількість ДТП і, можливо, де водіям більше звертати уваги, десь орієнтуватися і по знакам? Тому що знаємо, на жаль, не всюди вони встановлені, аварійно-небезпечна ділянка, ось чи щось подібне. Є у нас по трасі М-0. Так, допустимо, безпосередньо по місту Мукачево концентрації місць ДТП немає, ну, якщо взяти саме місто Мукачево. Є у нас, щоб сказати, щоб якась критична ситуація по дорогі М-06, міжнародне значення, десь є, що дійсно там дуже велике, є місця концентрації ДТП в ділянках М-06, це від Ужгорода до, ну, від Чопа до Нижніх Воріт. У нас там 773-й кілометр, 782-й, то є ділянки, і безпосередньо от під час цієї операції, навіть перевізник, навіть не під час цієї операції, екіпажі, які несуть службу на трасах, то є міжнародного значення, вони стараються робити відстій, то є в тих ділянках концентрації ДТП, і періодично, то є, міняють місця дислокації, щоб попередити десь навіть водіїв, які, ну, не дай Боже, не побачили знак, або водії з іншого регіону, або, ну, навіть просто для профілактики. Коли постоять з маячками, то є, водії бачать, що стоїть патрульний автомобіль, вже зменшують швидкість і, ну, то є, таким чином профілактуємо, щоб, не дай Боже, не допустити якісь ДТП з тяжкими наслідками. От відразу згадала, що все ж таки я також нещодавно стала учасником операції «Перевізник». У неділю вранці, близько 4-ї години, нас інспектували. Ми їхали на автобусі на Говерлу і в Мукачеві нас зупинили. До речі, от дійсно лише зауваження, певні побажання були, оглянули все. Тому от, ну, все відбувається досить непогано, все відбувається в межах закону і приємно. Все ж таки, щоб звертаємо більше уваги на такі питання. Хотілося б, щоб ви побажали щось нашим глядачам наостанок. Ви, пане Володимир, і пані Олена. Пані Олена, будь пані ласка. Олена. Ну, я як працівник патрульної поліції, звичайно, хочу побажати нашим громадянам бути більш уважнішими, відповідальнішими, адже ви, коли сідаєте за руль, ви, звичайно, маєте стежити за дорожньою обстановкою обов'язково. Тому що це несе загрозу, вперше, життю вашому і життю інших осіб. Тому це моє побажання – бути більш уважнішими за рулем і не відволікатися на телефони, на інші справи. Пане Володимире. Я би хотів би ще раз подякувати вам за запрошення на ваш телеканал. Громадянам хотів би побажати, в принципі, приєднатися до слів моїх колеги. В першу чергу, не вживайте спиртні напої, коли сідаєте за руль. Не розмовляйте по мобільному телефону, це відволікає вашу увагу. Будьте безпечніші. Дуже багато дітей на вулиці. Просто вас прошу, будьте уважнішими, слідкувати за дорогою і бути людьми, в першу чергу. Завжди ваша патрульна поліція. От на такій мажорній ноті будемо завершувати наш громадський контроль. Ще раз нагадаю, хто у нас був сьогодні у гостях. Володимир Грубер, командир батальйону управління патрульної поліції Закарпатській області, та Олена Московська, інспектор відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Закарпатській області. Ті, ще раз дякую вам, що ви до нас завітали. Ну, а з вами, шановні глядачі, будемо прощатися. Залишайтесь з студіо.